За цими слідами на стінах можна собі уявити, на якому рівні тут стояла вода після чергових дощів. Воді просто нікуди діватися. Справа в тому, що під час нещодавніх ремонтів школи, зокрема, майстри просто забули попіклуватися про водовідведення. І то, чим мало дощу, літом заливають спортзал, бо довкола школа вкопана, пак не вкопана аж траншеї. Траншею не є, не нич, а щока не є в ріку. А то, що були стіки, та позамулювало, та нічого там не встало. За словами завгоспа, через такі паводки у спортзалі та підсобних приміщеннях руйнуються стіни. Штукатурка, наче губка, вбирає вологу. Та що там казати про сирість, коли вода просто стоїть у класах? Коли робили благоустрій у центрі, як робили центру, там, коротше, видно, не додержалися проєкту. Ілі проєкт неправильно зроблений був, та не зробили водовідведення. І тепер вода нас топить. І топить у нас, у мене у підвалі знаходиться 1, 2, 3, 4 електрошкафи у воді. І кабеля йдуть водою. Водою йдуть. Те, що стіни руйнуються, не варто і сумніватися. Кладка тут цегляна, і старий розчин перетворюється на простий пісок. До того ж, і ржавіє, і обмотка кабелів високої напруги. Кабелям 40 років, тільки скільки в школі. Ну, а якої їх качество? Де він може лопнути? Коли він може лопнути той кабель і піти напруга по воді? То вже таке діло. Розтяжимо. Ніхто не може сказати. Він може в будь-який момент лопнути, ізоляція і вода сконтактує. Окрім того, що спортзал просто може завалитися, існує тут і інша небезпека для здоров'я дітей. Ця біла речовина на підлозі – ніщо інше, як грибок та пліснява. Навряд чи таке сусідство корисне для дитячого здоров'я. Цілу зиму. От, як зима починається, як утопить, і до весни, коротше, до 1 вересня діти не можуть, тому що там воня поле здуло, все поздувало. Стіни мокрі, розкисають стіни. То ж небезпечно. Добре, хоч зараз і йде потепління, і діти уроки фізкультури можуть проводити на подвір'я. Та все одно проблема сама собою не вирішиться, її треба усувати. Адже безпека дітей – це не та річ, яку слід ігнорувати.